машина, вони вже взяли здобич, у них є вже по декілька, 5 чоловік. Це от птенець річної крачки, який виросте і полетить за 5 тисяч кілометрів в Южноафриканську республіку. Ви служили на культурі парка, де запрещено охотитися. Ви розумієте це чи ні? Ну. Лугова, Красна книга України. Красна книга України. Це чия птичка? Ваша птиця. Це ваша, у нас є фото. У неї птенці, кстати. У неї птенці. Головні основні порушники – це якраз чиновники високого рангу. Це наші органи державної влади, це наші депутати. Забери свою камеру. Я тобі зараз цю камеру виводжу. Нічого собі. Лісник б'ється. Давай покольці. Смотри. Я тебе сказав. Ні. Це ти судді скажеш. Олег Іванович, ви притягуєтесь до відповідальності. Порушення правил охорони та використання території та об'єктів природно-заповідного фонду. Ми були до цього такими общественниками, да, як то кажуть, нарвані общественники. І от коли ми навіть зайшли, ми працюємо в державній установі, до нас те саме відношення. Тобто ми не стали гвинтиками тої системи. Так спокійно вони себе всі почувають. Супер. Ми за вами слідили, як ви працюєте, де ви сітки ставите. Де? Це перший раз. Кто будет препятствовать, предупреждаю. Предупреждаю. Ирина, что там, ставьте здесь. Я тебе сказала, зробите, коли буде законно все, тоді будете ставити. Ви розумієте, я не хочу, щоб ні мої діти, ні мої онуки жили в такій системі координат. Я тебе завтра найду. Ваші погрози всі записані. Ти не угрожай правоохранителю. Значить, чого? Я люблю. Що? Я люблю. Нашелся сын директора национального парка «Тузловские лиманы» избиты. Как сообщил сам Иван Русев, браконьеры, которые орудуют на территории, напали на его сына Романа и потом увезли его в неизвестном направлении. А вони кажуть потім, уже коли аргументи закінчуються, вони кажуть, ну вам же не страшно? Я говорю, що маєте на увазі? Задача, основна задача – відкрити сердечні очі. От бачити цей унікальний, прекрасний світ. Що таке красиво? Зараз ми підемо обратно. Ми потім тебе віднесемо к мамі.